Критичні помилки, які допускають при сценарії на весіллі, для чого як їх виправити і чи ви їх зробите. Дивимось. Привіт, мене звати Андрій Мельник. Я ведучий урочистих подій і працював у більше ніж 50 містах Західної України. Сьогодні ми поговоримо про топ 3 критичних помилки сценарії на весіллі. Перша серйозна помилка при складанні сценарію, те, що ви орієнтуєтеся тільки на власні побажання. Якщо цей сценарій складає або ведучий, або організатор, або наречена, ви напевно чули, що слухай. Коли ти бачила, що все йшло по сценарію, викинь цей сценарій, ніколи нічого не йде по сценарію. Багато ведучих точно так само і говорять, що сценарій це. Ніколи так не було. Чому все ламається? Чому все ніколи не рухається по сценарію? Тому що він насправді потрібен. Потрібен для того, щоб правильно організувати весь вечір, щоб це не перетворювалося в хаос. Проблема полягає в тому, що коли складається сценарій, людина, яка його складає, прописує, вона думає тільки про власні побажання. А на весіллі є нереальна велика кількість складових. Ви запитаєте, як вирішити цю проблему? Дуже просто потрібно при складанні сценарії враховувати побажання молодят, побажання гостей. Кількість особливих гостей і також технічне забезпечення, тривалість роботи музичного гурту, тривалість розважальної програми по конкурсам, час за який кухня видає страви гостям і ще безліч технічних речей, які також потрібно враховувати. Але Крім цієї фізичної сторони, є ще й емоційна сторона, емоційна сторона наречених і емоційна сторона гостей, яку також потрібно враховувати. І на протязі вечора ці емоції вони будуть змінюватися. І якщо на початку гості і молодята хотіли чогось одного, то під кінець вечора вони хочуть зовсім іншого. Тому тут вам будуть потрібні знання з психології у загальному, щоб не допускати саме цієї помилки при складанні сценарії, потрібно враховувати усі побажання і усі формулювання, і фізичні, і емоційні. Друга помилка при складанні сценарію на весіллі. Розрахування часу. Коли ви складаєте час, по якому має рухатись сценарій, ви дивитесь потім сценарій і розумієте, що ви на годину або поспішаєте, або на годину десь застрягли. Але в більшості випадків вам не вистачає часу. М -м, переважно 80% ситуацій. Найпоширеніший наслідок цієї помилки те, що гості вже стоять біля ресторану, там їх запросили на четверту годину. А на годинку вже п'ята і молодят ще до цього моменту навіть немає. Або ще одна ситуація провезли весільний торт, який при високій температурі може потекти або зміститися. Але танцювальна програма ще не розпочинається по якихось також цікавих причинах. Ви зрозуміли, що це критичний момент, коли ви по часу щось не встигаєте, тому що дуже багато технічних моментів між собою зв'язані. Як вирішити цю проблему з часом? Найелементарнішим, найпростішим рішенням буде враховувати. Логістичний час, тобто це дрібні деталі, скільки потрібно часу гостям, щоб вони вийшли із столу на танцювальний майданчик до першого танцю. Якщо це приблизно 100 гостей, і один зал від другого недалеко знаходяться, їм мінімум потрібно 10-15 хвилин, і ви це також повинні закладати у час. А якщо між танцювальним майданчиком і залом знаходяться сходи, це взагалі також на протязі планування самого весільного дня потрібно враховувати черги, як рухається автомобіль, куди ви будете їхати. Можливо, там будуть затори. Також враховуйте ці всі моменти. Якщо вам важко зорієнтуватися в часі, скільки потрібно на цей або на цей процес, просто зверніться або до ведучого, або до офіціантів і запитайте по досвіду, скільки потрібно часу, щоб гості прийшли з однієї точки в іншу точку. І по досвіду, я думаю, вони вам допоможуть. Третя помилка під час складання сценарію на весілля. Я назвав її дуже інтригуюче план Б. Дуже поширена ситуація. Наприклад, коли ви готуєтесь до весільної церемонії, а тут пішов дощ. І ніхто не знав, і ніхто не знає, що робити. Або, наприклад, ведучий підготував конкурси для гостей драйвові, класні, позитивні, прям щоб весь зал розірвало на емоції. А він приходить, починає працювати з гостями, а гості пасивні. Вони просто пасивно відпочивають. Їм не сумно, але вони не хочуть драйву. А в нього всі заготовки вже є і. Або ви планували на восьму годину вивіз весільного торту і розрізати його під феєрверки, а торту немає. І. Тому постійно потрібен план Б. Другий варіант, який вам допоможе вирішити незаплановані ситуації. Багато наречених, багато молодят, які готуються, все рівно складають другий план для того, щоб просто особисто для себе бути впевненими. Так вони знають, що буде весілля проходити по такому сценарію, але на всяк випадок, якщо щось станеться, ми будемо робити саме то те, те. Дуже просто і повірте, якщо ви його складете і пропишете по всіх позиціях другий варіант ходу подій, ви просто особисто для себе будете впевнені, що все буде круто, все буде класно. Якщо у вас виникли запитання, або ви хочете, щоб я детальніше розповів про ці моменти, пишіть, будь ласка, їх в обговореннях на цікаві, круті запитання, круті коментарі. Я обов'язково буду знімати відео. А також, якщо ви додались відео до цього моменту, я хочу вам подарувати чудовий подарунок. Якщо ви готуєтесь до весілля, до святкування, ви отримуєте від мене безкоштовну консультацію. Її можете отримати за вайбером. Номер телефону буде вказаний в описі. На вайбер пишете кодове слово весілля. І отримуєте від мене консультацію. Просто зараз переходьте і клікайте. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей.